Тут дуже каналізацію треба. Дуже, та й дуже, в першу чергу. Пані Олена, жителька вулиці Володимира Великого, колишньої робочої, розповідає, у яких умовах живе вже не один десяток років. Зараз жінці 84, і вона щомісяця змушена вичищати вигрібну яму у своєму дворі. Каже, когось наймати ніякої пенсії не вистачить. Йой, депутатам никося на мене творить. Ніхто не хоче нам полегшення зробити. Каналізаційної мережі на вулиці немає і не було ніколи. Куди тільки жителі не звертались, результату жодного. У нас всі вигрібні ями, ту яму треба час від часу кликати машину, вибирати. Це коштує дуже багато грошей. Тут ярки треба, то все зробити, підключити там, бо то стікало, як має бути. Каналізації у нас немає, у нас лише тільки стіки, оці, от ярки, то все. Побудувати мережу міська влада обіцяла вже давно, кажуть люди. Однак далі слів справа так і не пішла. Деякі комунікації жителі вулиці проводили за власний кошт. Воду і газ. За свій счет? Да, за свій счет. Ми труби покупали, все. Тільки що от прокопали канави, то вони. А остальное все. И насчет вот этих, говорили за канализацию, уже два раза были планы сдаты и что должны были проводить. Ще одна проблема, яка турбує жителів вулиці. Їх підвали час від часу підтоплює. Розумієте, в чому тут основному проблема? Із-за цього каналу. Він не прочищений. Коли падуть дожди, ґрунтові води піднімаються, у нас підвали є. У підвалах ґрунтові води піднімаються. Навіть якщо зроблять каналізацію, якщо не буде перекачувати воду, не будуть, наш район і так буде затоплювати. У жахливому стані тут і дорога. Про асфальт люди лише мріють. Кажуть, складається враження, що живуть не в місті другому за кількістю населення на Закарпатті, а в дуже віддаленому гірському селі. Така дорога, що тут можна не тільки ночі, можна взагалі десь і провалитися. Район би був дуже хороший, тому що я в цьому районі живу з дитячих років. Але розумієте, такого вже давно не було, щоб так за стільки років не зробили дорогу. Добре, тротуари кожен собі робить, але дорогу собі кожен не буде робити. Тепер не є дощ, а прямо по пояс. Тут не знаємо. І двори, мало що вулиця, ще й двори. І ще де мало вище, та ще ще, а там і в дворах вода. Закарпаття мінялися влади, і вона постійно була і при чехах, і при венграх, і при радянській владі була робочою. І тепер її перейменували чомусь, нікого не питаючи, повісили табличку, що наша вулиця Володимира Великого. Ну, якщо вулиця такого знатної людини, то могли б її привести в більш надлежащий порядок. На цій вулиці майже 70 будинків. Живуть тут переважно пенсіонери, тож розраховувати на те, що вони самі собі будуть ремонтувати дороги та будувати каналізацію, не доводиться. Елементарних якихось умов мешканці цієї вулиці не мають. Елементарних. Влада повинна розуміти, що ми живемо у цивілізованому європейському місті. І завжди при будь-яких нагодах керівництво міста говорить, ми є європейське місто. На жаль, прийшовши сюди, я бачу, що ми не європейське, ми дуже далекі від європейського міста. Це в окремих селах, 60% сіл. Умови набагато кращі. За словами мукачівців, у районі Борок-Телеп проблемних вулиць вистачає, та чомусь на них ніхто увагу не звертає. Гагаріна, Ольмінського, Вакарова, Ростовська, Гвардійська за каналом, Бокова, Крилова за каналом. І в мене склалося враження, що наша влада міська закриває очі на життя району Борок-Телепа. Десятиліттями не робиться ніяких там ремонтів доріг. Обіцянки влади мешканцям щодо капітального ремонту лишаються обіцянками. Робота не проводиться, а проводиться тільки там, де необхідно тим чиновникам, які або проживають там, або мають свій інтерес. А от ще одна вулиця – колишня Суворова, нинішня Василя Цібере. Частково дорогу тут відремонтували самі жителі. З іншого боку, дорогу почали робити за кошти міської влади та за кількасот метрів чомусь зупинились. Тут робили люди з цього кінця своїми силами. Там є люди багаті, тут в основному такі пенсіонери.
Взяли, знаєте, як одрізали на початку вулиці, не знаю для чого, то люди за свій рахунок робили. І тут, а наш кусок лишили, знаєте, таке, не, я не розумію, що це. 200 метрів, годі, раді, вже кудись люди не звертали, що не робили, що не говорили, і без толку. Для чого ми вибираємо тих депутатів наших? Найсядуть наші, то ти знаєте, босики маленькі, то найся проїде сюди по цій вулиці. Звернень до міської влади було безліч, та щоразу лише обіцянки виділити кошти та відновити дорожні покриття. У 2016 році ця вулиця була запланована, сесія міської ради затвердила титульний список. Потім в зв'язку з несхватою коштів перенесли на 2017 рік. Пішов 2017 рік. Я особисто звертався до заступника міського голови Берчія Едуарда. Він сказав, що на 2017 рік виділили 200 тисяч на поточний ремонт. Але навіть ніякого поточного ремонту. Прийшов грейдер буквально на 20 хвилин. Зрівняв і все. У 2018 році чергова обіцянка. Та як бачимо, ні техніки, ні ремонтників, а на календарі середина літа. Я впевнений в тому, що краще би зробити, як я вже не раз наголошував, зробити 30-40 десятки поточних ремонтів таких от вулиць, чим розпочинати на довгий період будівництвом ЦНАПа, ремонти таких об'єктів, які не на нагальних потребах. Тож, чи варто розраховувати жителям цих вулиць на покращення умов, поки говорити не доводиться. Традиційно покаже лише час.